Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». З нами на зв'язку Олександр Калініченко, юрист-міжнародник, керівник проєкту «Щоденник Атлантиста». Вітаємо, пане Олександре. Доброго дня. Доброго дня. Пане Олександре, вчора президент Польщі Анджей Дуда заявив буквально, що між Україною і Польщею згодом, ну, після війни, не буде кордонів. Наскільки це реально? Я вважаю, що подібна заява є знаковою. Під собою вона насправді має ґрунт, оскільки на сьогоднішній день Польща є лідером не лише в Східній Європі, а взагалі в межах Європейського Союзу у виробленні політики стримування Росії. Відповідно, сама Польща лобіює інтереси України в інтеграції як до Європейського Союзу, так і, відповідно, наші інтереси в інтеграції до Північно-Атлантичного альянсу. Тому, на мою думку, цей вислів президента Польщі свідчить про те, що на сьогоднішній день вже сформувалося розуміння того, що Україна є однозначно частиною, геополітичною частиною західної цивілізації, частиною Європи, як її економічного блоку, який особлюється Європейським Союзом, так і безпекового, який на сьогоднішній день представлений безальтернативно у вигляді НАТО. От було також проведено опитування, так, флеш Євробарометр. Принаймні так зазначає Європейська правда, і, власне, згідно з цим опитуванням, менше 50% угорців вважають, що Україна, ну, не має приєднуватися, так, до блоку ЄС. Тобто, в принципі, угорці найменш лояльні, так, до українців в плані приєднання нашої держави до Європейського Союзу. І, в принципі, до НАТО теж вони найбільше, скажімо так, проти, так? Тобто навіть йшлася мова десь раніше про те, що будуть ветувати. І скажіть, як нам все ж таки, от, зважаючи на ці результати, чи можемо ми говорити про те, що треба якось своє лобі, не знаю, в Угорщині посилити, чи, можливо, в інших країнах, які дотичні до Угорщини, і могли б якось переконати угорців все ж таки змінити свою думку? Шановні колеги, тут я хотів би звернути увагу не лише на Угорщину. Як свідчить опитування Євробарометр, є на сьогоднішній день три країни-песимісти, які не підтримують або здебільшого сумніваються в доцільності приєднання України в якості повноправного членства в Європейському Союзі. Це Угорщина, як ви вірно зазначили, це Греція і Люксембург. Ну, давайте, напевно, зосередимось на тому, що на моменті для нас найбільш актуальним питанням є наша інтеграція до Європейського Союзу, оскільки саме ця інституція буде ключовою в блоках економічної підтримки нашої країни, відбудови нашої економіки. Хочу сказати, що Євробарометр і ці опитування – це не є якась ситуація фінальна, як вирок, це ситуація в динаміці. Якщо ми пригадаємо попередні опитування, які проводились в межах Європейського Союзу, наприклад, в минулому році, то країн-песимістів, які взагалі не готові були розглядати Україну в якості країни-кандидата до Європейського Союзу, було набагато більше. Тут я звернув би увагу на те, що ми в корні змінили ставлення до нашої країни і до перспектив нас, як члена Європейського Союзу, в таких країнах-засновниках ЄС, як Франція, як Італія, як Німеччина. Відповідно, вважаю, що так, це сигнал для того, щоб ми більш активно проводили свою, в тому числі, інформаційну політику в Угорщині. Нам не треба забувати про країни Південної Європи, про країни Західних Балкан, в тому числі, оскільки наразі є такий наратив, де намагаються створити ситуацію конкуренції між нами і країнами Західних Балкан. Відповідно, кажеться, що вони роками стоять в черзі на вступ до Європейського Союзу. Наприклад, якщо ви пригадаєте нещодавну заяву міністра закордонних справ Австрії, відповідно, там зазначається про те, що Україна має почекати, що це достатньо амбіційний план дати нам статус країни-кандидата або говорити про повноправне членство. Отже, ми маємо активно працювати як серед великих країн-засновників Європейського Союзу, так і не забувати про регіональні
групи країн. Хочу звернути тут увагу на Південну Європу, на Балкани. Не просто так у нас в Греції така прогалина в громадській думці. Відповідно, що стосується Угорщини, то справді тут є позиція угорського уряду щодо дистанціювання від будь-яких заходів підтримки України, як в межах НАТО, так і в межах ЄС. Втім, я вважаю, що наразі це не є та країна, яка заблокує наші перспективи інтеграції до тих об'єднань. Зокрема, вважаю, що є на сьогоднішній день і ресурси, і перспективи впливу на позицію Угорщини в межах таких країн, якщо ми говоримо про НАТО, як Велика Британія, як Сполучені Штати, і відповідно в межах Європейського Союзу багато що буде залежати від основних країн. Тобто це Франція, це Німеччина, це Італія. Маємо орієнтуватися на ці країни. До речі, також як ви ставитесь до заяви так австрійців, тому що вони от про те, що ви говорили, так що нам треба в чергу ставати, і в принципі Австрія, от вона просуває ці тези про те, що, що процедура прискорена неможлива для України. Тобто, попри те, що ми бачимо, як звичайні, так мешканці Угорщини, як ви назвали Греції і Люксембургу, це одне. А тут влада Австрії так виступає з такими навіть заявами. Що з цим робити? Ну, тут, колеги, я можу провести паралель з позицією Австрії відносно інтеграції такої великої країни, як Туреччина. Ми знаємо, що вона була відповідно країнам-кандидатам, якщо не помиляюся, 2003 року. Тут Австрія займала одну з найбільш послідовних позицій і, чесно кажучи, була противником інтеграції Туреччини до Європейського Союзу. Отже, ця країна сама є членом ЄС 95-го року, це достатньо недавно. Втім, з точки зору її рівня економічного розвитку, її відрахувань до спільних фондів Європейського Союзу, там, відповідно, є популярними достатньо євроскептичні настрої. Якщо ми візьмемо їх політичні розклади, їх, відповідно, партійне представництво, там достатньо сильні позиції євроскептиків. Тому я вважаю, і діючий канцлер Австрії після відвідин Києва і Москви, відповідно, як зовнішньополітичне відомство, наразі займає не заперечувальну, а обережну позицію. Тобто я не вважаю, що у нас немає перспектив роботи з Австрією. Вважаю, що цілком реальним буде отримати протягом цього літа статус країни-кандидата на вступ. У нас є діюча угода про асоціацію, достатньо глибока, широка за заходами, яка дозволятиме нам отримувати серйозну допомогу, інтегруватись як в відповідно в секторальні складові Європейського Союзу, так і нарощувати цю співпрацю. Австрія є країна-консерватор, маємо це розуміти, працювати з їх елітами, забезпечувати діалог в будь-якій країні ЄС, незалежно від її розміру, багатопартійний. Тобто не концентруватись на владі, а вести діалог на рівні дипломатії, на рівні культурної дипломатії, на рівні економіки, бізнес-асоціації, для того, щоб було розуміння і представництво нашого інтересу, якщо можна так висловитись, в будь-яких партіях будь-якої країни Європейського Союзу. Пане Олександре, але пришвидшення вступу України до Європейського Союзу насамперед залежить від нас самих. І в першу чергу це проведення судової реформи і приведення до належного стану антикорупційного законодавства. Адже весь світ знає, наскільки потужні у нас олігархічні впливи на владу. Я не стану це заперечувати, це наше домашнє завдання протягом багатьох років. Це буде справді маркером як швидкості, так і повноти нашої інтеграції і нашим основним аргументом в розмові з європейськими партнерами. Проте після завершення війни, після нашої перемоги, наразі складно говорити про те, що від нас можуть очікувати якихось глибинних реформ. На сьогодні наша економіка, наша правова система має працювати в умовах воєнного стану. Втім, ви абсолютно праві в тому, що ми не маємо полягатись виключно на такий інформаційний хайп від того, що на сьогоднішній день Україна в світі є популярною, впізнаваною, нам всі співчувають, мають підтримувати. Це речі, які достатньо швидко проходять, якщо вони не конвертуються в правильну двосторонню співпрацю і поведінку. І якщо ми не використаємо цей кредит довіри для того, щоб проводити ті реформи структурні,
про які ви сказали, все починається від правової системи, оскільки будь-які серйозні європейські гроші, вони сюди ніколи не прийдуть і не залишаться за тих умов, в яких наша система правова, в тому числі, функціонувала до війни. Ну так, тобто можна бути кандидатом в вступ дуже довго, і в принципі Туреччина вічним кандидатом так, продемонструвала це всім, що можна бути так, як Туреччина, вічним кандидатом, при тому будучи так членом НАТО, але не будучи членом ЄС. І власне про НАТО також такий жарт так в нас гуляє, тому що в Україні ми навіть пишаємося тим, що не ми якби в НАТО маємо вступати, а НАТО буде проситися до нас. Але все ж таки, як ви вважаєте, наскільки реальними є перспективи євроатлантичні, ну, так, в цьому плані, в плані вступу в НАТО? Тому що ми ж розуміємо, що зараз вже фактично Україна має натівську зброю. Тобто ми вже перейшли навіть на цю зброю. І тобто це процес мав би пришвидшити так, перехід нашого військового, можливо, обладнання на натівські стандарти. Як ви вважаєте, наскільки ця дискусія, ну, взагалі ці питання будуть актуальними і будуть підніматися, ну, от найближчим часом? Шановні колеги, відносно наших перспектив співпраці з НАТО і в першу чергу виконання наших конституційних положень щодо повноправної інтеграції, тут я хочу бути прагматиком. По-перше, це означає, що віддаючи данину тому героїчному спротиву і зусиллям наших збройних сил, які, я вважаю, ніхто тут, я гадаю, не сумніваються, призведуть до звільнення нашої території від загарбника, ми маємо розуміти, що зберегти життя наших військовослужбовців, забезпечити нам перемогу за менших зусиль, допомагає якраз таки співпраця з країнами Північно-Атлантичного альянсу. НАТО як організація – це не про зброю, це не про калібри, не про відповідно військові стандарти. Насамперед, це організація держав, які об'єднані спільними цінностями, спільним регіоном. І відповідно ця організація, вона дозволяє попасти до певного клубу безпеки. Ми бачимо, що там є абсолютно різні країни, такі як Люксембург, Ісландія або Сполучені Штати, які є неспівмірними за рівнем свого як військового потенціалу, так і економічного розвитку, проте їх щось об'єднує. Чомусь Україна хоче або хотіла до цього, і я вважаю, що ця перспектива лишається, стати членом цього клубу. В першу чергу це колективна оборона. Тобто на сьогоднішній день той ризик основний, який існував у нас з 91-го року і, на жаль, реалізувався і в 2014-му, і в цьому році, це те, що ми залишили сам на сам із агресором, який нікуди не подівся, він там могла змінюватись влада, способи, інструменти, рівень економіки Російської Федерації, проте мета цієї держави завжди, на жаль, була спрямована на те, щоб контролювати країни, які колись були частиною Радянського Союзу. Тому, конкретно відповідаючи на ваше питання щодо наших перспектив до НАТО. А. Вважаю, що попри героїчні зусилля і результати наших збройних сил, ми маємо прагнути стати частиною колективної безпеки. Б. Маємо визнавати, що в період військових дій ніхто не прийме нас в якості повноправного члена, оскільки є, ну, це є нонсенсом, а НАТО вже неодноразово заявило, що вона не хоче ставати частиною цього відповідно протистояння і війни. В. Що робити Україні? Попри те, що на сьогоднішній день наша двостороння співпраця дозволяє нам озброюватись, дозволяє нам отримувати безпрецедентні програми допомоги військової від країн Альянсу, ми маємо розуміти і маємо почути перспективу, про яку говорить в першу чергу наш президент. Тобто ми півтора роки бомбардуємо НАТО інформаційно щодо того, що ми хочемо мати якийсь трек, кінцевий пункт, просимо назвати дату. НАТО нам відповідало, що ми будемо рухатись в межах рішення Бухарестського саміту, де 2008 року записало, що ми отримаємо план дій щодо членства і станемо членами Альянсу. Коли це відбудеться, було не сказано, невідомо. Це той, скажімо, подразник, який впливав на політику Росії. Це той фактор, який нам давав дискомфорт, бо ми не бачили свого якогось кінцевого пункту призначення. Цього року вся архітектура європейської і, я ризикну сказати, світової безпеки була змінена після нападу на Україну.
Є такий глобальний документ, як стратегічна концепція НАТО, яка розробляється раз на десятиріччя. В цьому році вона буде затверджуватись в межах Мадридського саміту. Яке завдання для України? В першу чергу Україна має бути присутня як вагома складова безпеки. Ми бачимо, що на сьогоднішній день, якщо говорити про Східну і Північну Європу, ця архітектура змінюється. З високою долею ймовірності в найближчий рік членами НАТО можуть стати такі вагомі країни, як Швеція і Фінляндія. У Фінляндії, до речі, найдовший кордон з Російською Федерацією зі всіх європейських країн. Тому ми маємо бути складовою частини Балто-Чорноморського регіону безпеки НАТО. Я вважаю, що НАТО робить обережні, але істотні кроки для того, щоб цей регіон зміцнювати. Якщо ви помітили, колеги, після такої підготовки і до дестабілізації ситуації в Придністров'ї, тиждень тому НАТО, бойова група НАТО була нова створена на території Румунії. НАТО достатньо сильно протягом останнього півроку підсилило свої бойові групи на території країн Балтії і Польщі. Наразі підсилюється інфраструктура на території Словаччини і, відповідно, Угорщини. Навіть попри достатньо обережну позицію Болгарії, вона також розміщує на сьогоднішній день додаткові авіаційні сили. Тобто, Альянс серйозно сприймає загрозу Росії. Альянс не стане частиною або стороною в цій війні. НАТО точно буде допомагати нам зброєю, і ця співпраця буде нарощуватись. Україна має набрати терпіння і своїми логічними, правильними, тактичними кроками бути представлені в стратегічній концепції, яка буде затверджуватись в цьому році, і наполягати на тому, щоб ми, навіть попри те, що частина наших територій наразі тимчасово може бути окупована, ми маємо в стратегічних документах Альянсу зберігати статус країни-кандидата і бажано отримати план дій щодо членства. Проте це перспективи після завершення бойових дій. Я хотів би на це звернути увагу. Пане Олександре, народний депутат України від Луцька, лідер партії «За майбутнє» Ігор Палиця розказав про НАТО як про Колю і Олю. Оля не хоче Колі, а тому ми до НАТО не йдемо. І нам не треба цього робити, а треба домовлятися якусь безпеку там з США, там, наприклад. Ну, як це говорив президент Зеленський буквально до візиту Бориса Джонсона до Києва. А ви ж, мабуть, читали вчора статтю на «Українській правді» про те, що Борис Джонсон дав чітко зрозуміти, що Захід підтримує нас до повної перемоги над Росією. От. Тому як ви розцінюєте от такі заяви про Колю і Олю, хоче, не хоче, йду, не йду? Є ж Конституція України. Ну, давайте менше емоцій, напевно, трошки більше фактів. Тут же ж питання не у емоційних якихось відношеннях до питання нашої євроатлантичної інтеграції. Я тут хочу звернути увагу на наступний факт. Жодна країна НАТО, серед тих, яких хотіли зробити гарантами нашої безпеки після березневих перемовин на території Туреччини, не готова була надати гарантії, які є ідентичними гарантії статті 5 в угоді про заснування Північно-Атлантичного альянсу. Ось і відповідь. Ви можете наполягати на консультаціях, на запевненнях, ну, є такі інструменти в міжнародному праві, проте якщо ви хочете гарантії колективної безпеки, де напад на одного члена є нападом на всіх, це виключно гарантії, які можуть існувати в межах Північно-Атлантичного альянсу. Навіть достатньо активна позиція Польщі, позиція Великої Британії, Сполучених Штатів ніколи не дозволить поза межами Альянсу надати якісь персональні гарантії безпекові, які були б ідентичними статті 5 про договору про Вашингтонського договору. Отже, я вважаю, що оскільки якщо ми прагнемо до стану безпеки, до того, щоб унеможливити будь-який наступний напад або акт агресії, або зробити його надто дорогим, ми маємо прагнути до членства.
шукати таку формулу членства, оскільки будь-які двосторонні гарантії, нові Будапештські меморандуми ніколи не додадуть нам тих гарантій, які мають такі країни, як Угорщина, Словаччина, Польща і так далі. Тобто наші сусіди, які на сьогоднішній день перебувають в безпеці, ми, відповідно, натомість перебуваємо в небезпеці. І цей стан буде зберігатися стратегічно ще десятиріччями, нікуди ця загроза не дінеться. Я тут не є прибічником того, що зміна політичних якихось сил в Росії перманентно призведе до того, що у нас будуть врегульовані всі відносини, територіальні претензії і так далі. Отже, курс на НАТО – це не емоції, це не Коля і Оля, це, відповідно, той стратегічний інструмент, який не має альтернативи в Європі для того, щоб гарантувати країнам безпеку, територіальну цілісність. Ось його основна мета. Дякуємо, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Так, і дякуємо вам за вичерпні відповіді на всі наші запитання. З нами був Олександр Калініченко, юрист-міжнародник, керівник проєкту «Щоденник Атлантиста». Нотатки Атлантиста, даруйте. Все вірно. Все добре. Дуже дякую, гарного дня. І вам.